На в'їздах в обласний центр демонтують дорожні вказівники зі старою назвою міста, натомість встановлюють знаки Кропивницький. Старі вказівники зрізали разом з опорами, нові заривають глибше і заливають бетоном. Конструкції з назвою Кропивницький тепер є на трасах зі сторони Олександрівки та Знам'янки. Замінити всі хочуть до Дня міста, який святкуватиметься 17 вересня. Зміни чекають і на стели з написом «Кіровоград». Поставлено завдання демонтувати букви «Кіровоград», назви, да? І після того встановити поки що банери з назвою «Кропивницький». Стела зі сторони Знам'янки, там, ну, вибачте, там потрібно виконати дуже багато робіт по відновленню, по заміні. Встановити букви – це, ну, вибачте, не вся робота.